Понад 400 донецьких чорнобильців виграли позов проти України. Європейський суд ухвалив повернути ліквідаторам пенсії, які вони отримували до постанови Кабміну про перерахунок. Нагадаю, після цього розмір виплат значно знизився. Протестами ліквідатори нічого не домоглись, тому на початку 2012-го звернулись до Європейської Феміди. Тепер, згідно з законом, держава має виконати його рішення впродовж 3 місяців, а також виплатити кожному з позивачів по 2 тисячі євро моральної компенсації. Європейський суд – це якби на сьогоднішній день остання інстанція, на яку є якась надія. В настоящее время сотни людей и тысячи подавали в Европейский суд после вот этого вот, что случилось, когда забрали пенсии. И ну, сотни на сегодняшний день уже выиграли дела Европейского суда. В общем-то, по практике, по мировой, по европейской, уже достаточно было бы и одного, и двух человек, чтобы нам вернули эти пенсии. Но, к сожалению, в государстве Украина... Очевидно, надо только, чтобы ты попал в списки. Решение Европейского суда является обязательным к исполнению, оно не подлежит обжалованию. И в обязательном порядке, так я еще раз подчеркну, должно быть исполнено в рамках закона Украины об исполнении решений практики применения Европейского суда.